машини старі, стояли вони, мабуть, десь дуже довго. І ця водяна система, водяні радіатори практично позгнивала. Акумуляторів у нас штатних немає. Хто ставить, які може? Зіла з КамАЗа. Але ви прекрасно знаєте, що таку машину, якщо прийде зима і дасть мороз 20 градусів, ті акумулятори не витримають. Бучата і медні прокладки газового стику. Це дуже велика проблема. Того, що от ті, що поприходили з Яворова, з учебки, механіки, водії, ну, мабуть, то потім ще будете розбиратися, як так їх вчили, що вони тільки 5 чи 10 хвилин були за штурвалом, і дехто з них запитує, чи є в БМПшці задня передача. Більшості за неопитності, що людина не знає, не навчена, ламають, вони виходять з ладу буквально за півгодини. Машина стає боєготова. Оці прокладочки газового стику, то дуже великий дефіцит. Так називаємий паук. Це система охолодження. Це трубка на 5 виходів, можна сказати. Вона саме скоріше згниває, тому що вона в самому низу під брунею в машині стоїть, а водичку з тих машин, які стояли десь на храненні і росли в траві, ніхто не зливав толком. І воно все згнивше. Пауки, улітки, трубки топливної системи потрібні. Те, що говорять по телебаченню, що дають техніку хорошу, я бачив, яка приходить техніка з Житомирського, після Житомирського ремонту. Я її особисто ремонтував. Я розбираю з машини, шукаю де, ну то не легкова навіть машина. Знімаєш екран, береш за проводку пальчиками, за проводку, а вона сипеться. Вона, може, ще й старша за мене десь на складі лежала. Вона на вигляд добра, але вона від старості розсипається. І що з такими машинами буде, як вони вийдуть після першого вистрілу, коли по машині удар попаде чи взрив, на її степене добре. Вона сама згорить, вона сама себе спалити може. Я до них підходжу, до старших офіцерів, каже, а я тобі що? Ми заявки даємо. Нема. Прийшли, заказали, всі ми зраділи. І вийшли машини з Києва, будуть, прийшли. Можете собі уявити, той, хто заявки подали, а прийшло по заявці, більша половина запчастин не на БМП, а на БМТ, БМД, на десантну машину. Дякую вам дуже за вашу допомогу. Якби не ви, армії не було б.